Я жінка, я мама, я бабуся і хочу дітям своїм подарувати все, що можна. Сьогодні я вийшла на роботу, щоб зробити Хмельницький чистішим. Підмітаємо, чистимо болото навесні, літом замітаємо, осінь замітаємо листя, зима приходить, розчищаємо сніг, посипаємо сумішю. Усе це я вже роблю 39 років. І хочу дітям дати все, що можу. І я тішусь, коли бачу своїх дітей щасливих. І радію, коли бачу наше місто чистим. Хочеться, щоб люди цінували нашу працю і цінували наших жінок. Жінки, вітаю вас всіх з 8 березня!